«Чоловік про жінку» – так називається виставка львівської фотографки Інни Шинкаренко, яку вона привезла в обласний художній музей. Ми бачимо 15 подвійних фотопортретів чоловіків, для яких Інна фотографувала їх спочатку у звичайній чоловічій сорочці, і вони мали проявити свою відвагу, мужність, силу. А для другого портрету жінка фотографувала їх уже у домашньому халаті, і так пропонувалося пригадати жіночі якості у собі. Не всі чоловіки погодились на її пропозицію проявити себе у двох образах – чоловічому і жіночому. За словами Інни Шинкаренко, робота над цим проєктом вимагала від неї нових підходів у роботі з моделями, тому у процесі зйомки розвивалася сама. Ну, мені не хотілося нав'язувати свої якісь уявлення, мені, власне, було цікаво їхні. І, ну, звичайно, що це стало, ну, завдяки цьому це і було більш цікаво, ніж якби я просто говорила, ну, от зараз стань не так, а тут зараз стань не так. Інна каже, про епатаж не думала взагалі. Саме тому під час фотосесії не використовувала ні капелюхів, ні сукенок. Вона не ставила собі за мету перевдягнути своїх моделей у жінку. Її цікавило інше – що вони бачать у жінці. Всі такі аксесуарні моменти, я їх виключила. От, тобто це був халат, це була хустка, яку вони могли там одягнути, як хочуть. Тут, наприклад, петлюк мені закрутив і так. Це було, власне, теж їхнє бажання, їхній хід. І то, як вони це робили, це теж говорило багато чого про цей образ. Віталій там Кростинський, руки в боки. Тобто це було абсолютно його інтерпретація. І потім, коли вже на виставці його дружина побачила це зображення, вона каже, вона сказала, Віталій, ну хіба це я? Я ж так не стою. За словами фотографки, цим проєктом вона також хотіла показати, що чоловіки переживають такі ж емоції, як жінки, просто часто їх ховають. Дуже цікаво взагалі, ну, подивитися, можливо, знайти для себе щось, можливо, цікаве, знайоме стосовно своїх друзів, знайомих. «Який я чоловік?» – написав під своїм фото Ярко Філевич. «Коли мені сумно, то плачу, коли злий, то кричу. А яка я жінка? Істерична лесба з жахливим характером». На запитання, як чоловіки відреагували на кінцевий результат, Інна Шинкаренко каже, як і властиво чоловікам – стримано. Виставка буде діяти в обласному художньому музеї до 22 березня. Наталя Захарчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.